Путин сказал, если до 10 мая нихуя не сделаем, блядь, вот все нахуй с землей сравниваем, блядь. Ну, я типа, знаешь, это глобальные меры, блядь. А там едешь, что тут говорят, блядь, вроде уже тоже такой указ есть, что рубежная вроде еще сейчас пытаемся освободить, а россиянский Северодонецк с землей сравнивать. Уже не будет пытаться. Короче, такое, блядь. Громадське в Сєвєродонецьку – це та невелика частина Луганської області, яка досі контролюється українською армією. Можна сказати по військових мірках, що тут іноді червона зона. Обстрілюється місто щодня, обстрілюється хаотично. Ніхто з тих, з ким ми сьогодні говорили, не зміг нам сказати, де може бути взагалі безпечно. Сказали, що небезпечно може бути всюди і, в принципі, прилетіти може будь-де. Ми зараз біля лікарні і розкажемо вам, як тут працюють і чому вони теж кажуть, що іноді це червона зона. Це зараз можна назвати якою зоною? Ну, по місту трудно сказати. Якщо йде обстріл, то це червона. Якщо обстрілу немає, то це зелена. Тобто, залежно від ситуації. Зараз тут в нас нема, як то, товар, гроші, товар. У нас нема моменту грошей, у нас товар, товар. Тобто ми спілкуємося, живемо комуною. Я тобі дав, ти мені дав бензин, я поміняв на дизельку, ми заправилися, і пішло. Але так ми виживаємо. Да, зараз ми не живемо, ми вже виживаємо. Я їхав по роботі, все було далеко. І прилетіла одна, і вона одна була моя. Ну, але не зовсім моя разве. Якщо ви тут, значить не ваша. Да. Оце я був за рулем. Пробила машину, пробила наскрізь. Всі колеса стали. Я кажу, В мене було, пройшло по голові, шапку пробило наскрізь, і це ожог по голові і по ноге. 2 осколка. Мы эвакуируем максимально. И вот сейчас мы зависли на 50-60 человек. Плюс-минус. Кого-то увезли, кого-то привезли. Кого-то привезли, кого-то обратили. Ну, судя в случае, в 8 утра сижу, дверь ногой открывается, заходит мужик, вот такую дитинку проніс. 39 температура. Ну, куда? Пошли, положили. Він нікуди їхати не збирається. Ну, є як є. Откапали, все, він пішов опять додому. Тобто і такі бувають. От у нас воно по чому колеблеться. Плюс-мінус, плюс-мінус. Ну, тримаємось якось кучу разом в комуну і живемо, в кібуцу живемо. Зараз немає в нас світу, зараз немає в нас води, але ми підключаємо генератори, даємо якийсь світ, даємо воду. Ну, тобто ми працюємо. У нас багато є прильотів, у нас є зруйновані дахи, зруйновані приміщення. Ну, я вже не кажу про те, що півлікарні розтеклілі. Ну, так нічого, працюємо. У нас 2 беременних живуть, будуть рожати скоро. Ну, а що зробиш? Тобто, є і поранені. Куди йде? Ну, хірургію, де у нас поранені є. Є таке поняття, воно взято з ізраїльської медицини, є єдиний медичний простір. Ми не відрізняємо, хто який пацієнт. Є пацієнт, ми його лікуємо. – 26 марта я попала под обстрел. Шла за гуманитарной помощью. Оказали врачи первую помощь и перевели сюда в травматологическое отделение. Но завтра собираемся на эвакуацию. А до этого что не уехали? Ну или не было возможности? Была возможность, 2 раза была эвакуация, ну я как-то думала здесь оставаться. Все надеялась на, может быть, моя квартира еще, мой дом еще как в целости как бы. Но потом как сказали, что тот район уже полностью разгромлен, поэтому здесь меня ничего не держит. У меня здесь никого нет, я одна, поэтому думаю, надо ехать. Тоже поедете на евакуацію? Да, поеду. А что делать? Сегодня позвонили в Боровское. Ну, ты что не знаете. Говорили, хаты твоей тоже нет. Всё. Родни нет. Кого муж умер, детей нет. Родителей нет. И решила, давай эвакуация. А сегодня узнала, думаю, делать мне там уже нечего. Некуда ехать. Громят, бомбят. Все. Соседки карасят, говорит, забрали, корову одна сдохла, тех, наверное. А кто забрал? Пояки.
Едете на эвакуацию? Нет, никуда я не еду. Остаетесь здесь? Да. Я на евакуації. А что решили ехать? А то, що в мене дом розбомбили, мене на 3-ті сутки тільки відкопали. Вас откопали? Да, еле узнали, что я без телефона, без связи был. И вообще никто не знал. 6-го отстреляли они. Все разнесло. Меня спасла кухня с той стороны. Я как раз в уголку лежал. Я инвалид 2-й группы. И я не мог сам себя. А приходил сосед, кормил животных у брата. Ну и как раз попал через мой двор, проходил. Спасибо ему, очень благодарен. У меня до сих пор нервный тик. Вот я сплю, я себе мало так рука дергается, что я и ухо себе, и нос. Ну, в общем, я очень сильный стресс перенес. И даже на ноги дало, я не в состоянии, то хоть передвигался трошки, а сейчас вообще поджилки трясутся. И... Это после того, как вас привалило? Ну да, ну вы представляете, это доля секунды вот этого всего бардака, оно, я не могу вам объяснить это состояние, а потом начинается, что я ни сна ничего, я думаю, спал ли я или не спал, вот эти все дни. Позавчора влупило там біля того корпуса, то в пацієнтів всі вікна повилітали. Ну, в нас в хірургічному тут тільки чоловік 20. Да, себе чоловік 20 десь пацієнтів? Ну, десь так, да. А в терапії теж там чоловік 25, мабуть, і вони їхати нікуди не збираються. Йдемо туди вниз, покажемо. Ну йдемо. Я вчора в 9 ліг спати ввечері. Думаю, поки нема обстрілів, спокійно ляжу спати. 9 ліг, поспав, в 12:40 почалися обстріли, я проснувся. Думаю, це вже ранок, мабуть, бо в нас завжди зранку, там 5 часов ранку буде десь. Обстріли будуть. Так. Ну, все дрижить тут, а десь рядом лягає. Заходьте. І цей. А дивлюсь на время 12:40 тільки, і все. Ночі. Да. Ну я вже виспався, там полежав, там часик, поки стріляли, потім якось знову заснув. Це я облаштував собі кабінети для прийому, бо там з тої сторони стріляють, тут більш безпечно, і то все одно заставив це все. Хоча вікна оці всі теж полетять, якщо вдруг що. Такого. Спите на матраці. Ну так, да, спимо на полу на матрасі, щоб 2 стінки було захищено. Ну, анестезіолог тут спить, тут трошки страшнувато спати. То, як обстріли бували, то він так до мене туди перепригував. А коли у вас термін? Через тиждень вже він рожать буде. Знаєте, хто у вас буде? Хлопчик. Ну. Сиділи тут ждали, я уговарював. Та ну не солярки вже бензину не. І що? Так Люди так би вас їдуть, волонтери відвіз. їдуть, везуть всіх. Ні, я маю в виду тут, не світу, ні води не буде. А, ну, понятно, тепер ви дождалися вже наконець. А ви думали, що завжди тут буде хорошо? Та ну надіялись. А я просто так бігаю, всіх уговарюю уїжджати, да? Просто хочу, щоб ви з'їхали і заселитися в вашу хату. Думаю, тут класно жити, безпечно. І думаю, Классно. я знаю. Так а чого ви до сих пір не їхали? Верили в чудо. Почему нет? Не хотелось бросать город, в котором ты выжил и все остальное. Где родился. Прожили по 70 лет, это критикать. Ну, а там хати розбиті, да, у вас? Квартира розбита? Ее нету просто вообще. Все, добре. Ждемо, щоб завтра вас відправили. Ви вже по вещах щось склали, що там брати будете? Собираемся потихоньку уже. Ну. Собираемся. Хорошо, все, добре, давайте. До побачення. Лягайте, да, Сергій Володимирович, лягайте, будь ласка. Лягайте, сонечко, лягайте. Да, лягайте. Я так розумію, що цим людям треба допомагати виїжджати, тому що вони ж не повинні бути заложниками цієї ситуації. Тобто, мабуть, що цим людям треба допомогти з евакуацією. Ще раз повторюю, заложниками ситуації гражданське населення не повинно бути. Чому ви тут залишаєтесь? Ну, у нас дом ніхто не виїхав. Чому? Не знаю.
Я заговоренный, меня бомба не берут. Когда к нам в дом прилетел снаряд, я дома не был. С магазина вышел, прошел там 500 метров, туда бомба попала в тот магазин. Ну, ми тут, розумієте, як на Титаніку, ми тут всі разом, ми тут всі стали, от ми всі, які приїхали, військові, цивільні, Західна, Східна Україна, ми всі тут стали як рідні один одному, того, що ми всі в одній лодці знаходимося, все. І що нас чекає, ми не знаємо. Просто ми в очікуванні, що буде далі, розумієте. Що ви маєте на увазі в очікуванні, що буде далі? Тобто, наскільки буде масований наступ? Наскільки ми зможемо дати відсіч цьому масованому наступу? Ви знаєте, ми знаходимося, так скажемо, в состоянні невідення. Хочеться, щоб максимальна кількість людей вижили, і гражданських, і військових. От моя особиста задача така, щоб побільше наших людей залишилися живими. Все. Ми лікарі, ми повинні цим людям допомагати. Це все наші люди. Ставлення до нас з боку місцевого населення дуже гарне, повірте. Абсолютно в нас немає ніякої різниці між Західною і Східною Україною. Потрібні волонтери зі своїм транспортом, оскільки транспорту в місті немає, для того, щоб розвозити гуманітарну допомогу адресно, оскільки ми припинили видачу масову для того, щоб люди не збиралися, оскільки як тільки люди збираються, зразу починаються обстріли там, де йде масовий збір людей. Це дуже небезпечно. І поки люди дійдуть до місця видачі, також це дуже небезпечно. Ми намагаємось пояснити людям, що треба евакуйовуватися із міста, але вони не хочуть виходити від своїх сховищ, оскільки вважають, що там їм безпечніше. І безпечніше, і хтось не хоче залишати свій рідний дім, не хочуть залишати своє місто. В місті залишається десь близько 20, можливо, трохи більше тисяч населення. 1/5 від того, що було. Сейчас очень все проблематичнее. Уехало очень много волонтеров, потому что когда мы были на Ледовом, были волонтеры, у меня порядка 15 машин гражданских были, просто ребята сами помогали, то есть не жертвовали своими жизнями, но помогали всему городу. Вот. Сейчас они все уехали, то есть у меня из гражданских машин осталось только 2 волонтерские машины. Мы грузим 7-8 адресов, и они уезжают в поля по городу. Поля я имею в виду, что не на базе. Потому что если мы будем собирать здесь людей, это очень опасно. Можуть обстріляти? Не может, а это уже было. А хто адреси вам дає, приносить? Разные способы. Есть кто-то самый смелый выходит из подвала, приносит адреса, его здесь на штабе принимают, формируют заявку и отправляют по адресу. Ви звідки прийшли? Мы? От ви конкретно ви. Девушка? Пожалуйста, на русском. Ой, я вас... Откуда пришли? Вы где-то в бомбоубежище? Я имею в виду, что вы с бомбоубежища пришли, да, где-то? С подвала. С подвала. Сколько там у вас людей живет? Какой-то график? Я не считала. Есть люди, которые еще и не хотят выезжать. Вот это как бы вообще проблематично. То есть они сидят в опасных районах, да? Мы им говорим, мы вам автобус подгоним, вы только ради бога уезжайте. Грубо говоря, это моя земля, это мой дом, я отсюда никуда не уйду. То есть они сидят в убежище, они поднимаются, квартиру свою посмотрели, все в порядке, спустились. И они ни в какую не хотят покидать, они не хотят уезжать. Это, конечно... Тут идешь покушать, да, в принципе, и думаешь о том, что это может последнее, что ты делаешь. И так, все, что ты делаешь, в принципе, такое своеобразное ощущение. А вы волонтер? До этого я просто был обычный житель, помогал по мере возможности, кому-то словом, кому-то на подвал было, раздавали гуманитарку, но меня не брали в штаб. А это, получается, мало людей осталось. Мы с товарищем скооперировали, знаем, что не хватает машин, развозить кому. И пришли, на этот раз сказали да. То есть это где-то 3-й или 4-й раз к ним предлагал помощь. До этого они были укомплектованы. А чому ви не їдете? Всі вже поїхали. А это мой дом. Это мой дом, пока это есть, пока он не разрушен, это еще мой дом. Как-то так. Вы едете с нами или нет?
оставлять. То есть скільки таких ходок задания можно зробити? Ну, вчера мы сделали 15 адресов. Це ж обстріли постійно, да? Что, я вас Постоянно под обстрелами. Ну, пока именно рядом с нами не приземлялось. Именно рядом. А так видим много разрушений. Есть места, где просто не проехать, там полностью яма. Ну, 2 машины проезжали, там яма. Приходится объезжать как-то. Есть дома, плиты вывалило, где-то несколько этажей нету. Такое мы проехали, видим. Нам просто везет. Это, здесь элемент удачи только. Дай бог. Пока везет, а дальше будет видно. Стреляют. Гуманитарку никак не могли получить. Вот это первый раз получилось у нас записаться. Ну, а вам не страшно? Вы не собираетесь уехать? Да нет, пока не собираемся. Куда ехать? Надеемся на лучшее. Что? Здравствуйте. Здравствуйте. Как ваше самочувствие? Как дела? Как настроение? Плохо. 80 почти 4 года уже. А якого це ви року народження? Когда ви... 38-го. Вторую мировую войну помните? А чого ж не помню. И голодовку 47-й. А когда было страшнее, тогда или сейчас? Сейчас. Почему? Тоді не так трошки. Бахкали. Вікуся, привіт. Не поїду я, не хочу. У погріб залізу, як будуть поверху бомбити. А як, не дай Бог, зайдуть? Що тоді робити? Поки не знаю. Не пускайте їх. Це від селян. Це свої. Щасливо вам, спасибо. Так, так, всем по ящику, получается. Я заказывала на 15 человек. Вас я не знала, что 5, я записала, что вас 4. Вот берите 4 ящика. Так, Наташа, бери ящик. Ігор, ну що, скажи, страшнувато було? Та ну як страшновато, бляха, я б сходив в туалет зранку, так що не особо і страшно. Нормально. Але як всім людям страшно, звісно. Коли не розумієш, звідки воно валить і як воно валить. Якщо місцеві жителі хоч розуміють, звідки воно летить і куди летить, то нам це зовсім не зрозуміло. Ми вже так по факту. Але вони не дергаються і ми не дергаємося. Значить, все буде добре. Якось так.